эти песни, вообще все песни Оболянки, они это народный коллектив наш, и они про нашу родину, про селянское життя, ну и просто про нашу белорусскую жизнь. Але там кажуть, казак бравий. Ну, я думаю, это просто такой словесный оборот. А чи є у вас у репертуарі білоруські пісні? Обов'язково. Йось, да, много-много. А заграйте вашу любимую. А якую? Усіх виникали броду, не брала ні нитки з роду, кинув кужель на палицю, сама пойду на вулицю. Кинув кужель на палицю, сама пойду на вулицю. Дуже приємна атмосфера, дуже хороші люди. На сьогоднішній день, слава Богу. Чи не зустрікаєтеся ви з негативним ставленням, з негативною реакцією, коли люди бачать українську символіку? На сьогоднішній день я цього не зустрічав, слава Богу. Хоча раніше, перший рік була негатив, якийсь певний негатив, другий, ну ще, можливо, хтось проявить, там є такі люди, але нічого, слава Богу, все нормально. Ваша семья, единственная наша сила, герб Украины. Чи зустрікалися ви з ніякою негативною реакцією на гостей з України тут? Так, стикався. А що казали людям? Питали, чи ми бендери, чи не бендери. Ми з України, ми з Полтави, з Полтавської області. Ми